На вулиці Жуковського дерево впало на дорогу та причавило 4 автівки, пошкодило електричні дроти. Дивом ніхто не постраждав. Через це поліція перекрила рух від вулиці Рішельєвської до Катерининської. Водії в шоці. 2 автівки були припарковані під небезпечною акацією. Власник однієї з них каже, що лише на декілька хвилин покинув авто з сином. Ще один водій устиг вчасно загальмувати, його машина отримала незначні пошкодження. Четвертий водій був за кермом. Та як розпочав рух, його авто причавило деревом. Я взагалі стояв на світлофорі. Коли включився зелений, всі поїхали, я теж. І все, переїхав. І переїхав. По дереву? Ну, звісно. Тільки що вийшли. Все, дерево на вон, джип мій стоїть там. Хонду эту приложила більш сильнее, а там мою машину. Я не знаю, не вижу. Там ветки треба убрати. Навіть не можу вам нічого сказати.